Koukneme na to. Jo, tak jak jsem slíbila, že se na to ještě jednou podíváme, potom možná se ještě raz. Švedenko. A takže. Vidíš mě, báčeš mene, tak zejmenník je naši. A vidím tě, báču tebe, vidím ho, báču jeho, vidím jí, báču jí. A nebo znáš mě, znám tě, a vidím ho, a teda znám ho, znají ho, i znají jí. Tak, думаю, це коротка форма зрозуміла. Зараз ми можемо попробувати говорити так, по-простому, так? Попробуємо потренувати по-простому. Наприклад, Ірино, я вас запитаю, а ви мені відповісте. Відіш мене теть, або відійте мене теть. Сем, відім те. Йо, так сям там взагалі не треба, я нам А, я. не треба. Ага. Ано, відім те. Ано, відім тє, анебо відім вас, так? Анебо не відім. Ну, відім вас. Або не відім вас. Добре. Потім можемо зріць. Знати Петра? Znáte Petra? A to je úplně jedno, jestli řeknete znáte nebo neznáte. Hlavně říct tady. Ano, znám Ho. Petra. Znám ho. Znám ho. Dobře, dobře. Znám ho. Ano. Ano, a znáte Alenu? Znáte? Ano, znám Tady, to je jí. ji, znám ji. Ano, znám ji. Dobře. A teď znáte Petru a Alenu? Množená, tak? Znáte Petru a Alenu? Petru tady. Ano, znám je. Ano, znám je, nebo neznám je. Dobře, a teď se zeptám. S tím na, jo. Počkáte dneska na mě večer? Jo, já tam přijdu. Počkáte na mě? Já se ptám tady. A vy odpovíte tady třeba. Počekám na tě. Na tebe, tu musíte na tebe. Ta douša forma je na, jo, tak Aha. na tebe. Počekám na tebe. Počkám jenom, počkám na tebe. A nebo Počekám na chcete říct na vy, jakže můžete říct na vy, a budu množit, počkám na tak? Počekám na vás. Počkám, dobře. Počkáte na Petra, tak tady budete odpovídat mužský rod, můžete říct Tak, počekám. Počekám na ho. Aha, a tu potom tam, kde A je na na. něho, a počekám na něho. Tak, tu Počekám na počkám něho. na něj. Ale možno skazati i počkám na něj. Tu tež možno skazati, počkám na A něj. počkám na něj. I tak, i na něho, i na něj. Tu možno vyžívat dvě formy. Dobře. Počkáte na Alenu dnes večer? Ona přijde v 6. Počkáte na Alenu? Počekám na ní. Tak, i tam vy čujete, tam, kde já pytaju se, počkáte na. Ale no, tak vy musíte vybrat tu douši formu. Počkám na něho, na ní. A tam, kde já například hovorím inšitě slovo, tak vidíš Alenu, vidíš Petra, tak tam já nekážu na, vidíš na Petra, tak? Ale kažu Tam spíš vidím Petra. ho, Vidím ho, vidím ji. vidím ji, vidím tě. Tak, či tak zrozumělo? Tak, já počkám. Tak jo, To díky. nesmí, že poprobuje. Tak poprobujeme ještě s Natalією. Natalie, Ano. tak vidíte mě teď? Natalie? Ano, vidím vás. Vidím vás. Ano, tu formu vybrali, tak? Jakže by bylo vidíš mě, tak vy byste řekla, vidíš mě teď? Vidíte? Vidím tě. Tak vybereme tu krátkou formu. Vidíte Petra? Ano, nevidím ho. A nebo ne, nevidím ho, tak toto. Nevidím ho. Dobře, ale ještě tady je середній рід, tak? Já zapytaju se, що je середній рід. Ale to bude ono, vidím je, nebo jaký by dobrý příklad byl, znáš? To spíš jako množení, ono prosí se to ono сказати, vidím je, щоб було vidím je. Тут краще того, vidíte slunce, того вживати все одно. На це запитання. Видите сонце?
Ано, відім є. Тут краще вживати то оно, воно вживається і на го. Відімго, то слунце, відімго. Тому що скажете то слунце, відімго, так краще все одно. Відім є тут. На цей приклад просто воно не підходить, там потрібно було би інший. А, розумію. Так, відім го, відім того Петра, і відім то слунце, так і го. Відім го. А потім ми можемо запитати таки знати Алену. Знати. Не знам є, не знам ї. Ано, не знам її, не знаю її. Угу. А почекати на Алену. Почекати на Алену. Ано чекав про є. Ано, чекам на ні, так, на Алену. А, на ні, на ні, на ні, на ні. Угу. Почекам на ні, тому що питаюся так, почекати на Алену, почекам на ні. Почекати таки на Петра. Ано чекам на го. Там буде анебо На него. Чекам на него. На нього, анебо на ній, так? На нього, анебо на ній. Там то стемна мусить бути, йо? Також почекати на Алену, почекати на ній, почекати і на Петра, почекати на нього, анебо на ній, а почекати теж сполу множина, так? На Петра, а Алену, почекати на Петру, а Алену. Чекав на него, На нього, а на ні, то якщо а говорити на ні. довго говорили, але можете сказати коротко, зразу в множині, так? Почекам на. Чекав на ні. Ано, на ні, на них, тобто, так, на них. Так, то такі скорочені ці займенники, щоб було швидше, так, швидка комунікація. Тобто, я вас питаю, почекати на Алену, а Петра, ви зразу скажете, почекаю на них, я почекам на ні. Угу. Добре, чи зрозуміло? Тобто, якщо є запитання на, воно вже підказує, що треба брати оці третій рядок. Так? Якщо запитання без того на, там може бути або перший варіант, або довший, або цей довша форма. Там вже залежно теж. То тебе, ну, тебе треба просто приклади, так, зручніше би були. Почекам на тебе, так, почекам на тебе, або почекам тє. Почекам на тебе, але почекам тє. Все ж таки воно проситься на то, на тебе. Тебе довша форма, щоб була на тебе. Тобто зі словом почекаю, можна сказати і почекам на тебе, але і почекам тє. Там можна два, і так сказати. Я почекаю. Але дівам все на тебе, але відім тє. Ну, це з часом, так? Але переважно так. Якщо є на запитання, так там буде на тебе і відповідь. Або на ні, на ні, на нього, так, на нього, на нє це почекам на нє переважно в множині. На всі роди, так, на нє. На нє. Добре. Просим, Анна, а можна питання? Так. А як ми говоримо дівам все на тебе, угу. А як також ми мусимо так говорити, чекам все на тебе. Чекам все, то от це все. Ні, то все там взагалі не буде. То все, воно є зразу з дієсловом, так? Якщо чекат, там немає дієслова, там немає зворотнього дієслова. Тобто це все зворотнє дієслово, яке має то все з собою. Так само, як у нас є в Україні ся, мийтися, так, і воно пишеться разом з дієсловом. Але чекати, там немає ся, у нас теж в Україні немає ага. того. Так? Там його просто немає. Залежно, яке дієслово, і чи воно таке має то се, чи сі ще буває сі, йо? Дати сі, нєцо, дати собі щось, тобто пити чи їсти. Йо? Так там то дієслово має то се, але чекати, воно не має то се. Так що угу. На тебе, чекам на тебе, почекаш на мене, там то все немає. Угу. Але можна сказати, почекам си, почекаю собі, так, почекам си, аж прийдеш, так, наприклад, я собі почекаю. Там то все небо сі, воно дуже до своєї особи щось так якби прив'язує сильно. Почекам си на тебе, я собі почекаю на тебе, так, коли ти прийдеш, так можна сказати, почекам си на тебе, але почекат небо чекат. Само по собі воно дійсно немає, то все. Дякую. Немає за що.
Прошу. Юлія, попробуємо ще з вами. Так. Юлія, відійте мені, або відійш мені, як їх хочете, можете різати на ти і на ви. Відійш мені. А що треба казати? Ну, будь не відійте, або не відійте. Як хочете. Бачу тебе чи не бачу тебе. Я вам вибираю. Да, Вибирайте. віде те. Відімте. Так, дієслово Як відімте. відєт, а ну я відімте, ти відіш мені. А відіте Алену? Алену? Відім є. Алена буде відім її, так? Є, да, її, да, і Ана, відім і. тому що якщо відім є, це їх. Бачу їх. Але відім її, це бачу її. Відіте Петра, то буде тоді он. Або. Відім хо. Відім го. Ги. Го. Ано. І то слунце, середній рід. Відіте, то дітя, середній рід. Так, відім го буде. Відім го. Добре. Відіте Алену, а Петра. Відім є. Ано, відім є, бачу їх. Так, тут бачу її, а тут бачу їх. Бачу його, бачу тебе і бачу мене, але скорочені форми. Але там, де питаються, хто з тим не на, так там почекати на мені. І відповідаєте так само, так з тим на. Почекати на мені. Почекай на тебе. Ано, почекам на тебе. Почекати на Петра. Почекати на нього. На нього або на ній, ано, а почкам, там де є слово чекат, я чекам, ти чекаш, або почкаш, то почекаєш. Так можна чекати казати, а можна зачекати, так, українською теж. Тобто чекат, а почкат. Але то все рівно, можна і так. В принципі, зміст не дуже міняється. І відійте Алену. Не, тоді Алену то би було відім її, але почекати на Алену, щоб там було то на. Так? Почекати на ні. Ано, почекам, я почекам. Я почекам на ні. Тобто зачекаю на неї, а не бо почекаю, так? Але якщо скажете чекам на ній, так чекаю на неї, вже чекаю, так? А почекаю це, чи зачекаю це трішки майбутній час. Добре. Ще скусимо то множні, так? Почекати на Алену, а Петра днеска. Якщо почекати. Почекати на ні. Ано, почекам на ні. Почекав на ні. Я вам ще тоді слово чекати покажу, бо я чую, що робимо те, що помилки з ним. Так, там буде чекати, а буде почкати. Чекати. Так, я чекам зараз. Так, і відкриваємо. Можете вже виключати мікрофончик, я лише поясню тоді слово чекати. Также я чекам, бачите, чекам, ти чекаш, он чека, ми чекаме, ви чекати, вони чекають, чекають. Так? Але якщо ми кажемо почкам, почекаю, так буде я почкам, я не знаю, чи буде. Почекати. Я подивлюся, є тоді слово почекати. Так, але я чекати, то чекати когось чекати, так? Але є ще почекати. Я буду, що воно тут буде в словнику. Ну, можливо, і буде. Подивимось. Почекати є тоді. Йо. А так, але буде я почекам. Тобто я зачекаю. Там я чекаю, вже стою, чекаю. А тут я почекам, я зачекаю. Йо, ти почкаш, он почекаме, ви почекати, вони почекають. На мені, я не буду на Алену, а Петра не почекай на ні, так на них. Це що дає слово чекат і почкат. Так, можете собі їх два записати. Тобто один я чекам, як ви кажете, це я вже стою, чекаю, але я почкам, це мається на увазі. І теж можете стояти, чекати, а комусь відповідати, йо, я почекам ще хвилку, так ще зачекаю хвилку. Зрозуміли, так, є слова почкам і чекам. Вони мають ту ж саму фактично. Дію і зміст.
Dobře, tak ještě zkusíme, ještě jsem viděla Marii. Marie, dobrý den. Zkusíme ještě s váma to říct, jo? Maria? Ano, dobrý den. Dobrý den. A, takže jako vidíte mě teď? Vidíte mě? Ano, vidím tě. Dobře, dobře. A vidíte Petra? Můžete říct, že nevidíte ho. Jo, pardon, jako že nevidíte. nevidím. Nevidím, ano. Ale jo, tak, takhle, já jsem se zeptala, nevidím vidíte Petra, ale vy musíte celou větu, jo? Takže nevidím. Nevidím ho. Ano, nevidím ho. A vidíte Alenu? Vidím ji. Ano. Jakby kouka na ní. Ano, ale koukám na ní. Ano, ale koukám na ní. Protože tam bude i zapytání. Na koho koukáš? Koukáš na Alenu? Ano, koukám na ní. Dívluz na nej. Tud máš její a tud dívluz, protože můžu koukat na, co dívajte na koho, tak? Koukat na někoho nebo na něco, ale vidět ji, bačete ji, či bačete koho ještě štěst zrazu. Tam dívajte na štěst a tam bačete zrazu. Dobře, a vidíte Alenu a Petra? Vidím, tak oni vidím. Alena a Petra, jsem množená, tak? Vidím je? Ano, vidím je. Nebo nevidím je, vidím je. Jich, jich. Tady ještě můžeme zkusit to na posledně. Vy počkáte na Alenu a Petra? Počkáte? Nebo čekáte na Jo, čekám na ně. Ano, čekám na ně. Vám zrozumělo, jak živají se tablice, tak? Tak, nezapamětala, ale zrozumělo. Či ještě jakaz zapytání, možná, možete počítat zaraz zapytat, jak se živají? Ні, це ж просто треба вивчити. Так, питань нема, це тут зрозуміло. Так, є практику, обов'язково потрібно так говорити, так, спілкуватися, тому що потім забувається. Але саме, що треба запам'ятати, тобто, якщо вас питаються, знаєш його, бачиш його, так, коротка відповідь, ано, знам його, бачим його, нібо, я так, бачим її. Але коли там є то на, запитається, коукаш на мене теď, коукаш на мене, дивишся на мене, ано, коукам на тебе, так, там мусите так відповісти, так? Коукам на ні, дивлюся на неї, так, коукам на нього. То на там підказує фактично. Зрозуміло. Добре. Добре. Так, тоді ще трішки попрактикували, так нас всі відповідали, так четверо нас є. Добре, я п'ята. Чудово, тепер подивимося ще на, у нас було завдання оці прийменники, так, прийменники, я вам теж їх лише тут дала, вчора ми тренували. Так, як вживаємося оце на, тобто там не мусить бути на, але може бути ще і млувіш о нічем, так? Там то може бути і о кого се, о цо се займаш, о кого се займаш, так як ми вчора говорили, небо за може бути прийменник, про, ви, тобто не лише на, коукаш на мені, там залежно, яке діє слово, яке речення, але приблизно такий зміст, так? Що якщо є це, той прийменник, то і відповідаєте з прийменником. Тобто, якщо у вас запитання є з прийменником, і відповідь буде з ним. Можемо ще попробувати. Ми щойно зробили, фактично, знаєш, Анету. Я знам її, або не знам її. Так, її. Якщо буде це мужчина, знаєш, але ще знам го, або не знам го. Так? Але діваш се на Алеше, або діваш се на Анету, так там буде уж... Дівам се на ні, або дівам се на ній, або на нього, так залежно, як вже вимови хто, так, хтось скаже довше, хтось скаже коротше. Тут ще маємо ці прийменники, можемо зробити одну вправу з прийменниками. Будь ласка, Ірина, попробуйте. Пані Новакова, сестра о старого дідечка, якщо ви пам'ятаєте, вчора, так, ми брали ці прийменники, пояснюємо. Так, так. Мой брат це займа. Займа. Займа на спорт. Не, так, так. Ні? Якраз
Якраз ні. Так, заїма. Заїма – це цікавиться. Заїма. О спорт. Ано, тут ми мали цей, так? Ага. Заїма це і стара це о О спорт, ага. нікого. Также займався о спорт, а тоді був взірець стара се о старого дядечка, так? І так само буде запитання: о що се займаш? Займався о спорт. Йо, а небо займаєшся о спорт, якщо спитається, ви хочете коротко. Ви скажете, займався о ній, тому що спорт є він, чоловічого роду. І тоді вже відповісти займався о ній. Так само, як відім колкам на ній, небо займався о ній би було, так? Тобто питання о і відповідь така сама о. І будете брати вже потім з цієї колонки там, де є зараз на, так там буде о ній, небо займався о нього, так замість того на фактично. Ага. Так. Оком. Займа. Ну, то я не знала це слово займа. Ну, запомнила. Так, фільм зачинав уж за минуту. За минуту. Так, купую трічко за 150 корон. 150, ано. Добре. В четвертек мами частину. Ано, ви четвертак. Добре. У кого се тішите? Йо, а теж то тішите, теж там було, так, тады. На, тішить се, мислять на. А на кого? Ага. На кого, так? На кого? На кого се тішим? Я се на кого тішим, ано. На кого? Так. Рада се дівам. На французькі фільми. Ано, діва це таки на. Так, діва це таки на. Потребую віно про мадло. Про, це так як для. І так само тут, якщо я, наприклад, скажу вам, про кого, йо, потребує, ви сказали, так, потребує віно про мадло, то я би запитала, про кого то віно потребуєте? А ви сказали, потребує то віно про ні, так, для неї, про ні. Про ні, і зараз я дивлюсь цю табличку, так, де в нас є то ні. І то про ні, воно теж є в цій категорії, де є на. Тут, бачите, про ні. Для неї, так? Про ні, для неї. Тобто, де в нас є займенник на, про, о, ви, там, за, так, за ні, про ні, дивимося, на ні, так, всюди, о ні, тут всюди буде оце, це ні. Там, де будуть ці займенники. Так. Погано. Павла купує пасту на зуби, а шампунь на власи. Добре. В неділі спортує, а дивимося на телевізорі. Телевізії. Телевізії. Немам. Немам про вас жадні піті. Добре. Чекаме на старшого брата. Ано. А якщо б ви сказали, забрали цього брата, так би як ви сказали, що ви на нього чекаєте на нього? Чекаме на нього. А, на нього або на ній. Чекаємо на нього. Не було ні. Добре, добре. Я думаю, що вже чим раз тим ясніше. Ясніше. Дякую. Добре. Ще ми брали час. Так, брали ми час вчора. З вами теж. Тому що вчора була друга група. Там були години, я давала їй зошит. Це. То маємо далі. Одна година, одна минута. Так, там, де ми маємо дві, три, чотири, кажемо і сов. І години. Сов дві години, три минути. Але там, де вже від п'яти потім, так буде є 5 годин, 6 минут. Так? І завжди де є одна година, одна минута. З А на кінці. Попробуємо ще години повторити так швиденько. А, добре, так, теть. Йо, тоді маємо доцела... Йо, що нам би мало жікати, нам би мали казати час. Нам би мали казати час, видно, ми маємо його зрозуміти. Добре, теть можна... Наталія, скусимо години. Я зараз лише попробую знайти все ж таки, може, послухаємо.
Що вони нам будуть казати, якщо вона нам підійде? Так, пардон. 4:20. Якщо то буде воно, так можемо то і послухнути. 4:20. І от тоді. Зараз подивимося, що воно нам буде казати годину, а ви, напевно, будете мені потім казати. Чек, подивимося цю вправу, попробуємо, як книжка хоче. Лекція 4. Свічебниця. Граматика. Час. Свічення 1. Колік є годин? Взор. Сьогодні 4 години 10 минут. Це взірець. А. Є 1 година 2 минути. Угу. Так яка година вона казала? Є 1 година 2 минути, час 02. Угу. Ано, 1 година, а 2 минути, то би було... Ні, то би була менша та стрілка. Пардон, та би була... Але головне, що слухаємо так, як воно говорить. 1 година, а 2 минути, так? І є, тому що та 1 година. 1 година, то би було якось так. І там 2 минути, не знаю, якось так. Але, напевно, я це малювати не буду, бо буде довго. Будемо ага, добре, добре. Будемо лише повторяти, так? Тому що це з моїм художеством буде надовго. Угу. Вже нічого тепер не чути, так? Не. А. То 2 години 5 минут. Сов 2 години 5 минут. Ано, 5. 2 часа 5 минут. Ано, 2, не обов'язково перекладати, так? Головне, щоб ви чули і ці закінчити. Так же, і сов 2 години, як би казала, і сов 2 години, сов 3 години, сов 4 години. Але є 1, і потім від 5 є 5 годин, так? І далі. Угу. Так же, і сов 2 години і 5 минут. Йо, і 5 минут, добре. Ще скусимо. Це то 3 години 20 минут. Сов 3 години 20 минут. Ано. Також і сов, вона сказала, 3 години і 20 минут. Так, там вже від 5 і далі 20 минут. Так, 20 минут. Добре, дякую, Наталі. Я ще скусі Юлія. Так то буде аси, що то би було дечко аси. Де є 5 годин 38 минут. Є 5 годин 30 минут. 5 годин, мусите опакувати по ній, так же 5 годин 38 минут. А, 38, 38. Є 5 годин 38 минут. Добре, ще скусте одно, але чеські мовте, як вона. Є 7 годин 43 минут. Є 7 годин 33 минути. Ага. 7 годин. 7, 7. Є 7 годин 33 минути. Ано, якщо на табличку нашу дивитися, так 30, як 3 минути вже, так? Але 7 було, є 7 годин. Тоді так легше по цьому йти, так? По цих таблиці. Як правильно. Чи в когось є такі запитання щодо годин і минут? Так само і крони, так? Завжди теж. Як питають мене, як казати, крони, небо крон, йо, небо крона, як правильно. Тобто крони так само, як години. Є єдна крона, йо, то сто, є то єдна крона, а небо і сов, то дві коруни, три коруни, чотири коруни, а також як п'ять корун. Йо? Так же, якщо то стоїть 100 корун, а дві коруни, на 102 коруни, то вже було так. Так, це пояснити так ще детальніше. Але якщо в нас є 102, так вже буде коруни. Йо? 103 коруни, 104 коруни. Але 101
Коруна, 101 коруна, а 106 корун потім. І от так само, як години, так само і коруни потім йде. Оце закінчення, тому що там воно за цифрами відповідають ці закінчення. Йо, єдна завжди з А, єдна коруна, єдна година, але 2 години, 3 коруни, 4 коруни, 5 корун, вже і там 100 корун, там вже 1000 корун, там вже постійно корун. Без закінчення, фактично. На голосну. Йо? Ще ми вчора вчили, сьогодні такий повтор, так? Повтор, подивимося, що ми нове встигнемо. Як звертання, так? Звертання, вокатив, кличний, відмінок. Тобто зараз можемо швиденько так подивитися ще раз, пригадати спочатку. Там в нас було, якщо закінчення імені чи навіть професії, так, це до живих звертань, тобто хтось чоловічого роду живий. Як є Павел, Ел, так кажемо Павле. І от то Е вилітає, і в нас додається ще одне Е в кінці. Павле, Карле, Гавле. Якщо Ек закінчення, так, так буде Радек, Радек, Е вилітає, і Радку. Радку, Марку, Татінку. Дідечку. Але якщо, наприклад, є доктор, так, так додається лише «е», пане докторе, інженір, так є пане інженіре, які в нас ще є професії, чи там так додається або фактично або «е», або «у» в чоловічому роді. Попробуємо цю вправу зробити. От зараз потренуємо трішки ще імена з курсі. Марія. Я Марія з нами. І ще. Йо, Марія, попробуйте. Я, пардон, я не можу. Я вас слухаю сьогодні знову. Добре, говоріть, Марія. Так, як можете. Головне, що ви з нами, так. Ірина, тоді попробуйте ви. Також є свято Марек, скажете... Агой, а не добрий день. Добрий день, Марку. Так. Агой. Мілан. Так. А я не вім, як Мілан. Мілан. Так і буде, ілі Мілане? Мілане. А, буде Мілане, ага. Так. Агой. Радку. Ано, Радку. Агой, Ліборе. Ано. Добре. Агой, татінек, так. Агой, татінку, а дідечку. Ано, а дідечку. Добре. Татінку, а дідечку. Так, агой, пане Черні. Ано. Безмін. Агой, Мілоше. А тут можна, як є нас це і, що Мілове. Жи, якщо би було в кінці зарзяне, так кажемо і в кінці. Так, Мілоші, агой Мілоші. Агой Мілоші. Я завжди дивлюсь цим книжкам, так? Не пояснюють до кінця, чомусь всі закінчить. Так, написали би вже всі, там дали ек і ел, так, в кінці. Мілоші. Мілоші. Агой Павле, Карело. О, Кареле, пардон. Кареле. А вилітає. Павле, а Карле. Павле, а Кареле. Агой пане новотні. Ано, пане новотні. Агой пане Зиманку. Ано, Зиманку. Зиманку. Агой, пане Гавле. Ано, Гавле. Агой, пане... так, хвилку. Кестранку. Кестранку. Кестранку, так, кестранку. Так. Також тут ще то Карле, так? Карле, ви недобре вимовляли. Тобто Карел,
Карле. Павле, Карле. Чи є якісь запитання? Це щодо чоловічих імен, так? Щодо чоловічих. Наразі пояснюється. Угу. Добре, добре. Далі в нас піде наступна. Можете вже виключити мікрофон. Граматика. Так, де її мами? Тари та друга част книжки. Як ми вживаємо «же», так, як вживається «же». Наприклад, Яна є рада, так, Яна є рада, «же», так що, є днес гезкий день, що сьогодні є гарний день. Чи всім видно, чи в когось може телефон і не видно екран? Якщо не видно, то скажете, так, я збільшила трішки. Яна є рада, що є днес гезкий день, так, то як що наше. Мам радост, що іси тади такий. Так. Я рада, що ти тут теж. Ти тут теж, якщо найдослівно перекласти. Що? Мислім, що фільм зачне в 10 годин. Так, думаю, що фільм розпочнеться в 10 годині. Так, бачимо зразу 10 годин. Так. Звертаємо увагу на закінчення. Віш, що Давид рад спортує. Знаєш, що? Давид рад займається спортом, рад спортує. Віте, же знаєте, що є Карел доктор, що Карел є лікар. Сем спокоєний, я задоволений, спокоєний. Не була би я сем спокоєна, я задоволена. Же мам велику родину, що маю велику сім'ю. В принципі, я думаю, як і в нас, нічого такого надзвичайного і незвичайного немає. Скажіть, будь ласка, поверніть, будь ласка, до того. Віте же є Карел доктор. А можна сказати, віте же Карел є доктор? Тобто якось не звучить предложення. Віте же є Карел доктор? Можна, можна сказати, так. Тобто то не є, да? Тут можна Карел просто... є доктор, так, так. Можна і так сказати. Граматично все правильно було. Добре, так, Наталія, скусте до цвічення, так, попробуємо скласти. Тут просто речення, так, закінчення знайдемо. Угу. Сі рад, же білі штаді. І сем рад, же те знам. Ано, що я тебе знаю, я вже тебе знам. Вім... Женем лувім чеські моц добре. Добре. Ано, добре. Ми женем лувім чеські моц добре. Мисліті, же пан Мерлік добре жедітіл. Ано, мисліте, так думаєте, мисліте, же є пан Мерлік добрий жедітіл? Сі спокійні, же се учиш арабський? Угу, можна. Скусимо це там дати. Так? Ти задоволений, всі спокоєний, ти задоволений, що вчишся арабську. Угу. Маш радість, що у клізі твоя сестра, а не ти. Угу. Так, маш радість, тобто ти задоволений теж. Всі спокоєний і маш радість теж. Задоволені, так? Два подібні значення. Сі спокоєний, що учиш арабський, ти задоволений, що вчишся арабську, і маєш радість, тут більше ти радий, так? Ти, чи ти радий, чи ти радий, що прибирає твоя сестра, не ти, вже у клізі. А це яке время, вже у клізі? Тобто, доволен, що убирає твоя сестра, а не ти? Зараз, так? Да? Ано, ано, вона у клізі, це теть, теть вона у клізі. Вона у клізела, то би було минулий час, вона буде ага. У клізі, або у кліді, це би було майбутнє, ага, ага. Буде у клізет. Але у клізі, вона у клізі, теть. Угу. Я у клізім, ти у клізіш, вона у клізі, ми у клізіме, ви у клізіте, а вони у клізеї, клізеї. Чи в когось ще якісь запитання щодо цієї вправи, чи фраз якихось, можливо, переклад. Я питайтеся, якщо щось, то краще зразу, потім.
Так, тепер ще тут приклади, як вживаємо тенгле. Це теж питали мене раніше, так? Як вживається тенгле, як тенгле. Попробуємо розібратися в цьому, тому що, можливо, не дуже легко все пояснюється, але на прикладах найкраще, так? Коли ми бачимо приклад, це буде найкраще. Так, то є фотка, то є фотографія, то є фотка. Відіме там жену, а муже. Тен муж це іменує Петер. Тобто той чоловік називається Петер, так? Тен муж. То є фотка, гезка фотка. Кто є твій манджел? То є тенгле муж. То є той чоловік. Той чоловік, можливо, українською, так? Ну, не знаю, цей той чоловік. Тобто там немає великої різниці, так? Чекам на камарадку, на ту гезку, чекаю на подругу, на ту гарну, а ну, на ту. На ту, так? Там був тен, він, але на ту. Іменується Гана. Її звати Гана. Чекам на камерадку. На ту геско. Геска? Геска є, але тугле геско голку не знаш. Тобто на ту гарну. Гарна є, але ту гарну дівчину не знаєш. Тобто я тут великої різниці не бачу, чесно, не знаю. Як українською, так? Приблизити це. Тугле, тагле, небо, тенгле і тен, та і то. Де є то твоє авто, твоє нове авто? Тади, ага. Але тади сон дві авто. Тогле авто є твоє, небо тогле. Де є та твоя машина? Українською було, так? У нас та було. Де є та твоя машина? Ага, але тут є дві машини, він каже. Так та машина чи та машина є твоя? То у нас, мабуть, так не, просто немає такого. Так, тенгла і тогла. У нас лише та або та. Там та. У нас є, але там та. Йо, так, але то би було тамто авто, не тогла. Тамто це десь далі. Так, там та. Тади сон три мобили. Где? Тади тигле. Це тут близько десь вже є, так? Тігле це вже тут. Але можна сказати тігле тамгле. Ну, тамгле це більш далеко, тігле тут ближче. Небо тогле тут ближче вже, тугле, геско волку не знаш. Два телефони сов моє, а тенгле є твій. Тади тігле, два телефони сов моє. Тобто ці два телефони мої, а тамті. Можливо, ці вже тут ближче, так? Тут ближче ці, які видно, а там ті, небо тенгле вже твої. Що си пшеєте? Скусим си тигле дві сукні, так? Я поміряю ці дві сукні, так? Ці дві сукні. Ано, тady є jedna červена, а тady модра. Мам рад Брно а Прагу, тож другий приклад. Я таки тахле міста оправду милую. Я теж ці місця. Так, ті місця чи ці місця оправду люблю, ніби дійсно люблю. Тобто, похоже, що ці і там, і ці і ті. Ці і ті, як українською, так ми би порівнювали, ці і ті. Якщо українською ми кажемо цей і той, чи в нас є якась, можливо, відстань в тому, чи ні, так, чи далі, чи ближче, там може бути лише в цьому якась різниця. Але кажу, чи якщо скажете тен небо тенгле. Так, там я не чую великої різниці в цьому реченні. Я думаю, для вас на початку взагалі з цим не заморочуватись. Так, якщо скажете так, чи якщо тен небо там тен небо тенгле, то це саме. Так, скусимо то, можемо попробувати ще. Ну, тоді маємо приклад, взор, йогурт, так, відімо йогурт. Який є ten йогурт? Тенгле, тобто цей йогурт. Ано, тенгле, так, цей. Тенгле йогурт є овоцний, цей йогурт є фруктовий. Ну, з цим тенгле. Також маємо тоді хлеба. Хлеба є такий он, це теж чоловічий рід. Юлія, скусите ви? Кажете, який є тен хлеба? Який є тен хлеба? Тегле, ано тегле, тегле хлеба,
Є. Ано, читається тенгле, так, тен від слова тен. Тобто ви можете Тенгле. казати лише тен хлеба, ано тен хлеба, то тен хлеба є черствий, наприклад, свіжий, так, свіжий, черствий, черствий. Але мусите казати тен гле, так, щоб було зрозуміти, тен гле. Як слово тен. Який є тен хлеба? Ано, тен хлеба. Так, наприклад. Тегле, ано, тегле. Тегле хлеба є черствий. Черствий, так, але тен гле. Там мусить бути тонний. Тен від слова тен, так? Той. Той там, той. Тенгле. Ано, тен гле. Так, тепер добре ви сказали. Так, тен гле. Можливо, як той там, той. Так, як українсько. Тен гле. Хлеба. Йо, добре. Який є тен окурок? Так, Тенгле. окурка А? вона. Окурка Оно, вона. окурка, оно. Тагле. Яка є та окурка? Тенгле. Ано, тенгле. Не, пардон. Так, там вже буде окурка говоритися тагле, йо? Тагле. Йо, так, тому що це від слова та, так? Там від слова тен, А, а тут від тен, а то слова та. І та, тут тагле. тагле, так, тут буде тагле. Тагле, ано, тагле. Тагла окурка є зелена. Ну, наприклад, ано. Добре, йо? Так, там від тен, а тут від та. А ще може бути середній рід, якщо яблуко, наприклад, так там буде то, тогле. Тогле. Від то, так, то яблуко хочете, ано то яблуко. Але тогле яблуко хочете, або тамто яблуко хочете, тамто то вже далеко, так, тамто. Тогле то вже тут десь ближче показуєте. Але тогле, так, від то. Йо? Тамто від та. Від тен, чоловічий рік тен, від тен тенгле, жіночий тагле, а середній тогле, від то. Так, дорт є який рід, потрібно знати, який рід. Дорт. Юлія. Я чоловічий рік. Так там буде, як буде стейня вєта, як отади, як тен йогурт. Який є тен дорт? Тегле, тенгле, ано, тенгле, тенгле, дорт є великий. Ано, добре. Так, тенгле, тепер добре ви вже читаєте. Тобто ней там мусить чути бути, тому що це від тен. Тен там як основа, корінь, так? То гле, то вже не кажуть геле, гле, то таке вже додаток. Але головне там то тен. Тоді буде то та вже. Ну, чому йо? Так, банан теж він. Попробуйте ще той банан. Який є тен банан? Ну, але бо тенгле. Тенгле. Ано, тенгле. Тенглий банан є жлутий. Ано, жлутий. Добре. Зрозуміло, Юлія. Як Ну, вам це? так. Тобто, якщо ви скажете тен, хци тен банан, так, небо тенгле банан, це те ж саме. Там взагалі великої різниці немає, просто там вже як то привик говорити, так як кому зручніше, не знаю, як хто хоче скаже. Але тенгле це десь тут близько, йо? Так скажете, хці тенгле банан, так чи на поличці він десь біля вас. Там тен, це вже було далі, так? Десь там видиш там того мужа, йо? Там того, то вже там дав, як далеко. Небо там ту слечну, так, це вже там десь далі. Добре. Дякую, Юлія. Так, Марія, не вибіси, може ловити. Так, ще Ірина. Спусти, Ірино. Яблуко. Можна. Так, яблуко це середній рід. Який є тогле яблуко? Яке? Яке, пардон, яке є тогле яблуко? Тогле яблуко є хутні. Хутне, так? Хутне. Закінчення в прикметниках, так, такі як
Так, знову ж таки, якщо середній рід буде який, так, який, там той іпсилон, так то завжди чоловічий рід. Ось тут ми. Так, яка жіночий, а яке, тому що середній рід, яке яблуко хутне, і так само і відповідь, так? Тобто, яке питання таке, який зелений, йо? Яка зелена, а яке зелене, так? А в нас маємо середній рід хутне. Так, я. Так, риба жіночий род, вона, яка є тагле риба. Ано. Тагле риба є мала. Добре, виборня, дуже добре. О, у нас ще тут є множина. А множина буде тігле. Йо? Там знову правильно буде тігле, тобто від слова ти. Ти брамбори, хоче ти брамбори, хоче купити ти брамбори, там помножено. А додаємо лише тогле. Я хочу купити тігле брамбори, ці цукерки. Те ж саме, так? Я знову... Які, да? Множина, яке. Множина буде яке. Який а, сол. Яке. Який сол. Який сол. Тігле брамбори. Сол. Уж у нас там. Тігле. Який сол тигле брамбора? Брамбори. Брамбори. Так, тому що в нас його... Ми могли казати одна брамбора, але ми сказали брамбори з множиною. Який сол тигле брамбори? І там це завжди буде цей е. Який сол тигле брамбори? Тигле брамбори. Велкі. Велке, так? Там все буде на «е». Велке. І питання нам питання, так? Брамбори яке, велке, так? Єдна брамбора яка, велка, так? Але яке сол то брамбори, тому що там є і той сол, множина. Яке, велке, так? Яка, велка. Переважно, яке питання, така й відповідь. Його закінчення. Треба правильно знати питання. Як стати? Цитрон. Цитрон. Цитрон – це чоловічий цитрон. Так. Який є тенгле цитрон? Ано. Тенгле цитрон є жлутий. Ано. Виборня, жлутий. Так, тому що який жлутий? Так, на іпсилон запитання, на іпсилон відповідь. Жлутий. І тенгле. Добре. Добре, я думаю, що я так чую, що більш-менш зрозуміло, так? Тобто тут на воно то правило. Тен – це чоловічий, той. Ну, тен – це той наш українською. Та небо, такле, воно би було так, але ту, вона хоче ту гескову. Так, та, ту – це жіночий рід. Тугле, тагле, але можна і тагле сказати, так? Потім то це воно, тогле. А, тоді в нас було множина тигле. Я два телефони, я тут не читала, мабуть. Чи читала, забула. Тигле це множина. Я від ти. Хці ти, хці купити ті банани. Так, ті банани. Также, а небо тигле банани. Це те ж саме, ні, взагалі різниці ніякої. Я? Добре, я думаю, що розібралася з цим. Там трішки попрактикували. Вже будете знати, що там великої різниці немає. Тен небо то. Тен небо тенгле. Та небо тагле. Але хці ту небо тугле. Я купит. Небо нєцо. То небо тогле. Ти небо тигле. Але сам основне там вимовляти оце тен. А потім вже тогле. Так, воно вже ніби як просто до слова додається. Боку, так? Добре. Вправо ми це зробили, я вам дам ще якесь, можливо, потім знайду домашнє завдання, так, попрактикувати ці тігле, тенгле і те, що ми сьогодні вчили. Чи є якісь запитання?